Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиш. 6 років за підкуп. Голова МВС пропонує карати в'язницею за фальсифікації на виборах. Чи проголосують депутати? Хто замовляє активістів? У парламенті зібралася слідча комісія у справах Катерини Гандзюк та Ірини Ноздровської. Що дізналися? Час вимушених канікул. Школи у різних регіонах масово закривають на карантин. Як надовго? Радикальне рішення. Трамп розглядав варіант військової операції у Венесуелі. Чи повернеться до нього знову? На передовій сьогодні 4 обстріли. Противник бив по українських позиціях з гранатометів та кулеметів. Нашим військовим доводилося стріляти у відповідь. Ніхто із армійців не постраждав. Більше про ситуацію на Донбасі знає Ігор Левинок. Справа видно стріляють. Зліво видно, як трасер б'є. Світлодарська дуга – передові позиції українського війська в засніжених степах Донбасу. Армійці розповідають, окопна війна не припиняється ані на день. Підступна і виснажлива – це коли тиша раптово уривається. Десь з боку ворога лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. А отже, небезпека тут чатує на кожному кроці. Можливо, хтось із наших бійців потрапив під ворожий приціл. Хоча дуже часто окупанти відкривають безладний вогонь. Прострілюють місцевість або ж хаотично гатять під дією міцних напоїв. Активна стрільба відбувається як і вдень, так і вночі. Наприклад, за минулу добу було зафіксовано 4 обстріли з боку ворога. Ну, це більш стрільба такого провокативного характеру. Хлопці на неї зачасту не відповідають, але коли вже є реальна загроза їхньому життю, реальна загроза десь прориву, тоді вже хлопці починають відповідати. П'янство їх бачу, там процвітає, дай Боже. Їх вийшов на чоловік на позицію, піднявся на найвищий бугор, п'яний. Ледь на ногах тримався, шатався, автомат падав, показував неприлічні знаки нашим товаришам. Павлові 24 роки, мешкає на Житомирщині, хоча народився в російській Тулі. Мати українку, а батько росіянин. На фронті солдат з 15-го року. Не змирився з агресією країни, в якій має чимало родичів. Писали, за чим я вбиваю своїх братів, сестер, типу, і вроді того. Я не хочу, щоб общатися, хай не общаються. Коли накланятися не буду нікому. На позиціях багато бійців, які з Міноборони підписали вже 2-й або 3-й контракт. За плечима запеклі бої за Дебальцево, у Мар'їнці та під Маріуполем. Микола воює вже 5-й рік. Протягом цього часу життя чоловіка змінилося докорінно. Дружина не дочекалася, пішла до іншого. А хто попросив розвод? Вона чи? Ні, я сам. Що, дізналися, що вона там це, да? Да, дізнався. Багато. Хто мені навіть і казав, і показував. Схожу історію має і Павло. Ну, я не огорчаюся, що хлопці молоді, ще все впереді. Ще тих дівчат не одна і буде, і жінки. Армійці кажуть, війна забирає багато сил і здоров'я не додає. От тільки жага до перемоги не зменшилася. Адже за неї хлопці віддали чимало, аби не поступатися жодними принципами. Та куди ж, Росію вже так зачавило з усіх сторін, що вона, я думаю, ще довго не протримається. Ну, хай 1-2 і буде відступати. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Сучасні бронетранспортери для української армії на Харківському заводі імені Малишева закінчують випробування нового БТР-4. Він помітно відрізняється від попередніх моделей. Чим саме, знає Світлана Шакера. На заводі імені Малишева демонструють новинку – БТР-4. Це перша машина, корпус якої з броні власного виробництва. Зараз завершують випробування. Пройшли іспитання польової стрільбою на полігоні, без замічань. І зараз 3-й етап. Ми повинні пробіжати порядка 500 кілометрів, перевірити мікротріщини і інші характеристики, які заявлені по корпусу БТР. Конструктори кажуть, в останній моделі допрацювали технологію, підсилили броню. Масса конструкторских решений, которые позволили, во-первых, сберечь экипаж, усилить защиту экипажа. Міністр оборони, який побував у цехах, запевняє, військові заводи переходять на новий рівень. Від ремонту техніки до створення БТРів, ракет, танків, систем залпового вогню та артилерії. На Харківському танковому допомагає обладнання з Німеччини та Швеції. Вдалося вирішити й головну проблему. Харків'яни тепер самі виготовляють броньовані корпуси для нових бронетранспортерів. Методикой
технологія його виробництва є надзвичайно високою, перевіреною, що підвищує значно можливість і живучість наших екіпажів. Я подивився і на броню, яка була вже випробувана, яка пройшла випробування і була обстріляна з різних калібрів, починаючи від 12,7, 7,2. Були здійснені підриви для того, щоб перевірити протимінну захист. Тут же на заводі розробляють тренажери для навчання екіпажів. Невеликий корпус імітує БТР. Справжня панель управління замість вікна – монітор, на якому копія реальних доріг. Це карта міста Авдіївки. Головне – знайти противника, поразити противника, вичислити його і, в принципі, навчитися, як говориться, органам управління, яке є в машині. Вже цього року новий БТР-4 стане на озброєння української армії. У планах розпочати серійне виробництво. Замовлення від Міноборони вже є. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харків. Чергові результати соцопитування оприлюднили в Інституті аналізу та прогнозування. Хто серед лідерів, розкажуть мої колеги. Якби вибори президента України відбулися наступної неділі, перше місце б зайняла Юлія Тимошенко. За неї готові голосувати трохи більше 20% респондентів. Володимира Зеленського підтримують 12,6% опитаних. А от рейтинг Юрія Бойка продовжує зростати. За засновника опозиційної платформи «За життя» готові віддати голоси майже 12% респондентів. Так само і за Петра Порошенка. За Анатолія Гриценка готові голосувати майже 11%. Олега Ляшка схвалюють 9%. Підтримка і політичних сил, і кандидатів на посаду президента України, звичайно, має певні регіональні особливості, тому що соціокультурний простір в Україні є неоднорідним, і вже традиційно певні регіони підтримують більше тих кандидатів, які їм більше до вподоби. Так, наприклад, опозиційну платформу «За життя» підтримують мешканці, переважно мешканці Сходу і Півдня. Щодо парламентських перегонів, понад 20% опитаних підтримують Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Далі – «Слуга народу» з показником у 12,4%. Опозиційну платформу «За життя» готові підтримати майже 12% опитаних українців. Трохи менше у блоку Петра Порошенка – 11,7, майже 11% у громадянської позиції і близько 9% у радикальної партії. Ми можемо зафіксувати те, що з моменту того, коли об'єдналися партійні проекти «Опозиційна платформа» і партійний проект «За життя», ми побачили певну синергію електоральну, тобто їхні показники зросли. Особливо вони зросли після того, як Вадим Рабинович відмовився від балотування і підтримав Юрія Бойка. Так, це не відбувся, буквальний перетік голосів, тому що, скажімо, банальне додавання рейтингів не відбувається. Але підтримка Рабиновичем Бойка значною мірою додала електоральних позицій. На зміну позицій в рейтингах значною мірою впливає і довіра до влади. Менше 2% опитаних вважають політичну ситуацію в Україні благополучною. І трохи менше 10% респондентів називають спокійною. Більша частина опитаних, майже 53%, вважають ситуацію в державі досить напруженою. І майже третина оцінює політичну ситуацію в Україні як кризову і вкрай нестабільну. Оксана Вовк, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Юлія Тимошенко стала офіційним учасником передвиборної кампанії. Сьогодні вона отримала у ЦВК посвідчення кандидата в президенти. За словами політика, програма її штабу «Новий курс» дозволить підняти рівень життя в Україні. А головними завданнями для себе Тимошенко вважає руйнацію олігархічної системи та розвиток важкої промисловості. Новий економічний курс дасть можливість розвиватися фермерським господарствам, дасть можливість зробити повну модернізацію української промисловості і вступити Україні як повноправному учаснику в мейнстрім четвертої промислової революції. Ще одна складова нового економічного курсу – це соціальна доктрина,
яка дозволить людям відчути на своїй землі впевненість, а не їхати за кордон мільйонами і не шукати щастя в інших країнах. За підкуп та фальсифікації за грати міністр внутрішніх справ Арсен Аваков закликав народних депутатів терміново посилити відповідальність за порушення на виборах та ухвалити поданий його відомством законопроект. Зокрема, МВС пропонує ув'язнювати до 2 років за укидання бюлетенів, до 6 років за підкуп виборця грошима чи продуктами. Аваков запропонував усім підрозділам активно співпрацювати з громадськими організаціями та оперативно фіксувати порушення. Одним із таких способів масового фальшування може стати голосування за родича, так вважає міністр. Людина, яка видала бюлетень родичу чи комусь знакомому, підтримуючи там іншого кандидата, а ми будемо мати з прикордонної служби довідку, що ця людина прибувала за рубежом, а напроти її фамілії є підроблений розпис і виданий бюлетень, це уголовна справа, яка доводиться за 3 секунди. Це тюрма відразу. Пенсія на виплату після численних акцій протестів, судових позовів, колишні міліціонери та військові добились перерахунку пенсії. Однак, відповідно до постанови Кабміну, вони отримують гроші протягом 2 років, поетапно. Ті ж, хто звертався до суду і виграв процес, отримали всю суму одразу. Єдиний шлях боротьби із такою соціальною несправедливістю – нові протести, так вважає лідер соціал-демократів Сергій Каплін. Пенсія повинна бути виплачена одразу, відповідно до чинного законодавства і здорового глузду. Хто знає, скільки цих людей залишиться через 2,5 роки живими? Шлях дуже простий. Об'єднатися, показати потужного такого сильного кулака владі, пояснити. Якщо не буде вирішено питання негайно, до виборів, ми будемо змушені вдаватися до надзвичайно масштабних акцій протесту. Справи Гандзюк та Ноздровської сьогодні розглядали у Верховній Раді. Там провели засідання тимчасової слідчої комісії, запросили представників усіх фракцій та правоохоронців. Проте прийшли одиниці. Як усе було, бачила Юлія Жешко. Чергове засідання розпочалось з промови родичів загиблих активістів. Першим узяв слово батько Катерини Гандзюк, активістки, яка загинула після того, як її облили сірчаною кислотою. Єдине прохання чоловіка – знайти вбивць. Для мене, батька Катерини, вже немає різниці між замовниками та тими, хто їх весь цей час покривав. Для мене втрачена ця межа. Але я досі вірю, що наша країна змінюється. Вірю, що замовники, організатори та виконавці вбивства будуть покарані. Я розумію, що я не маю до того відношення, та мої колеги не мають. Але те, що в країні, що далі відбуваються такі ганебні явища, це і наша провина теж. Я себе з себе це не знімаю. Вибачте, будь ласка. Нардеп каже, покарати потрібно не лише виконавців, а й організаторів, серед яких є й депутати, упевнений батько. Схожу думку висловила і мати правозахисниці Ірини Ноздровської, яку жорстоко вбили більше року тому. Слідство, яке проводилося, воно було сфабриковане, просто сфабриковане. Повішали на одного Росошанського, ну там було групове вбивство. Я більш нічого не хочу в цьому житті. Я хочу знайти вбивць моєї дитини, щоб я пішла, зустрівшись із нею, сказала: дитину, ми приклали всі зусилля, всі разом, і знайшли вбивство її дитини. Оце я хочу їй сказати. Обидві сім'ї називають навіть прізвище убивць і не розуміють, чому винних досі не засуджено. Автокомісії підозрюють, що розслідування навмисне затягують і запевняють, зі свого боку роблять усе можливе. Є звернення до нас від адвокатів, які співпрацюють з Ноздровською, є інше звернення, по всіх них буде відправлені запити і ми запускаємо всі можливі дії від комісії, які тільки ми можемо. Я буду просити на найближчій погоджувальній раді, щоб рада надала можливість і продовжила строк роботи комісії ще на 3 місяці. Останні півгодини розмовляли в закритому режимі. Проте заяви та звинувачення потерпілих сімей без уваги не залишили. Зокрема, активісти, справи яких так само розглядають у тимчасовій слідчій комісії. Хоча в ТСК запевняють, розслідування поза їхньою компетенцією. Адже робота полягає у співставленні доказів і фактів, а решта – справа правоохоронців.
Це абсолютно політична заява, вона не стосується роботи тимчасової слідчої комісії. Це перше, і ми в це не будемо втручатися. А друге, що стосується, звичайно, заяви пані Ноздровській, зараз ми домовилися з адвокатами, що вони подають відповідні документи і подання в правоохоронні органи щодо тих дій, які не були належним чином здійснені. Саме тому сьогодні вирішили на наступне засідання, що відбудеться 5 лютого, запросити представників правоохоронних органів. Юлія Жешко та Вадим Свиридонов, подробиці, телеканал Інтер. Норвегія може інвестувати в українську економіку 1,5 мільярда доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на українсько-норвезькому діловому форумі в Осло в рамках офіційного візиту. Більша частина інвестицій, а це понад 800 мільйонів доларів, буде спрямована у відновлювальну енергетику. Норвезький бізнес також цікавить український агросектор, IT-сфера та виробництво авто. Дуже важливо створювати якісний бізнес-клімат для того, щоб компанії, які працюють в Україні, мали можливість робити свій бізнес якісно, захищено. І це завдання нашого уряду. Ми розпочали системні і важливі зміни, в тому числі і з точки зору легкості ведення бізнесу і формування цілих секторів економіки. Українська економіка буде далі зростати, а ті реформи, які ми започаткували, будуть якісно сприяти цьому зростанню. САП і НАБУ затягують судовий процес та приховують докази невинуватості Миколи Мартиненка. Так заявляють адвокати екс-нардепа. На черговому засіданні суду вони наголосили, що представлені документи, а це 200 томів, не містять обґрунтованих доказів причетності політика до розкрадання державних коштів. Також, за словами адвокатів, Микола Мартиненка не фігурує у жодному документі про володіння компанією, через яку нібито виводилися кошти. На документах немає його підписів. Чергове засідання у справі екс-нардепа перенесли на 4 лютого. Сьогодні судовий процес показав, що кримінальна справа не розвалюється, вже розвалена, обвинувачення спростоване, тому що відповідно до міжнародного доручення, яке виконала Панама, всім очевидно, всім зрозуміло, Мартиненко не був власником. Більше того, про існування такого прізвища, як Мартиненко, в Панамі не знали. Дуже такі істотні і важливі документи не перекладені. Про існування їх прокуратура знала, умисно не переклала. Знизити ціни на газ та зменшити комунальні платежі для населення вимагає від уряду Олег Ляшко. Лідер радикальної партії сьогодні зустрівся із мешканцями Вишгорода. Люди, які живуть у невеликих квартирах, отримують платіжки по 4-6 тисяч гривень за опалення щомісяця. При цьому батареї ледве теплі. Це доказ того, що ціна на газ несправедлива. Не може бути плата за комуналку більша, ніж зарплата в людини. Не може бути комунальний платіж більший, ніж пенсія в людини. Тому це зайве підтвердження, що ціна несправедлива і наші вимоги правильні. Зниження цін на газ і щоб була справедлива ціна, а не той грабіж, який сьогодні людей граблять. Ситуацію навколо одеського санаторію Лермонтовський сьогодні розбирали на засіданні Комітету Верховної Ради з питань соцполітики. Я нагадаю, минулої п'ятниці керівництво закладу заявило про силове захоплення оздоровниці, звинувативши у цьому Міноборони. Що вирішили парламентарі? Далі у матеріалі. П'ятниця, 5 ранку. Лермонтовський заблокований військовими та поліцією. До закладу не можуть потрапити ані пацієнти, ані співробітники. Директор санаторію намагається з'ясувати, що відбувається, але його та інших просто викидають на вулицю. Позор! Позор! Волочі! Волочі! Ворвались люди, вооруженные автоматами в большом количестве. И волоком, избивая сотрудников, избивая моих коллег. Они их выволакивают, выпинывают, вышвыривают. Никого не пустили забрать ни личные вещи, ничего. Свої дії військові пояснюють. Мовляв, існує наказ про те, що Міністерство юстиції має передати санаторій Міноборони. Але директор закладу стверджує, це незаконно, тому що заклад не належить Мін'юсту. Наразі він є підрозділом Укрпрофоздоровниці. І за право залишитись у її підпорядкуванні судиться з Мін'юстом вже 5-й рік. Вони прийшли з рішенням суда від 2015 року. Міністерство оборони в цьому документі відсутствує. Більше того, за 4 дні до цього
Министерство обороны обратилось в суд с просьбой заменить сторону исполнительного производства. И в Приморском суде им было отказано. Сьогодні конфлікт розглядали у Києві на екстреному засіданні Комітету Верховної Ради з питань соцполітики. Представник Міноборони наполягав на законності дій свого відомства. Мовляв, відтепер Лермонтовський є військовим містечком. На базі цього майна створюється зараз центр медичної реабілітації. В середу в 12 часов буде зібрання персоналу з приводу приймання на роботу цього персоналу. Нардепи ж сумніваються в правомірності дій військових, тому ініціювали, зокрема, створення тимчасової слідчої комісії парламенту, яка б розібралася у всьому. Сьогодні ми ініціювали постановлення парламенту з требуванням правительству срочно розібратися, ввести всю ситуацію в законне русло, і будемо требувати во вторник розглядання цього питання в парламенті. Одесити ж кажуть, справжньою метою всіх цих подій є не турбота про військових, а банальне захоплення земельної ділянки з подальшою забудовою. Так сталося з багатьма медичними закладами в Одесі, в тому числі військовими. Коли Міністерство оборони під розказами о оздоровленні воїнів АТО захватывает мирные санатории, то они бы посмотрели, что происходит с их имуществом, другим имуществом, которое находится на территории города Одессы и области, как оно безжалостно застраивается коммерческими зданиями, а вместе с этим военнослужащие Вооруженных сил Украины получают мизернейшее количество квартир, и это абсолютно правда. Наступне засідання робочої групи вже у розширеному складі нардепи проведуть наступного вівторка. Тоді ж стане відомо про перші результати розслідування. Я в максимально стислі терміни виїжджаю в Одесу, і ми там створимо штаб опору захопленню Лермонтовського. Я звертаюся до всіх одеситів. У вас і у нас з вами не Лермонтовський забрали, нам плюнули в душу, в обличчя. Ми повинні дати здачі. Поки ж санаторій не працює. Пацієнтів, які проходили тут лікування, військові попросили залишити територію. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Дах руйнується, стіни тріщать, перший поверх на сьогодні-завтра провалиться. У таких умовах уже більше 10 років живуть люди у Миколаєві. Тиждень тому у будинку зникло ще й опалення. Чи переживе дім зиму, ремонтники не дають гарантії. На місці побувала Марина Михайловська. Он забив зверху. Ремонт квартирі Ігоря давно не допомагає. Останнім часом шматки штукатурки падають просто на голову. А цей пінопласт над ліжком ніби карниз хоч трохи захищає. Підлога вже давно просіла, стіни покосилися, а більше тижня тому зникло і опалення. Користуватися обігрівачем теж не можна, проводка застара. І така проблема майже в усіх квартирах. Там, де там буде замикання, внутрі все вигорить. Ну, говорять, вирвіть, що враг своєму сусідям ліж. Цей будинок – один з найстаріших у Миколаєві. 4 флігелі на 80 квартир. Йому більше, ніж 100 років. Та за цей час, кажуть мешканці, жодного разу капітальний ремонт тут не робили. Нині ж стан будівлі настільки критичний, що комунальники навіть бояться заходити у підвал. От і цього разу ремонтують теплотрасу, ризикуючи життям. Вот подпорки стоят. Вот это весь пол стоит на вот таких вот подпорках. Как я на него называю, на этот дом, избушка на курьих ножках. Проблема, что он садится еще под, ну, как бы, под своим весом. И вот это все дело я очень переживаю, чтобы оно не ушло. И вот этот вот весь пол и жители первого этажа не упали сюда в подвал. Син Світлани постійно хворіє через надмірну вологість та холоднечу у квартирі. Жінка показує численні листи до міської та обласної влади, навіть до адміністрації президента, куди тільки не зверталися мешканці будинку. І цього тижня стан одного флігеля нарешті визнали аварійним. У мене лично немає такої можливості, щоб я куди-то переїхала, або де-то мені перебити це час, ну, зимній період. Я тільки на допомогу міста сподіваюся. Я одинока мама, у мене нету там ні дачі, ні родственників, вообще, ну нікуди нам деться сейчас. Возникла необхідність признати аварійним, щоб уже у квартирного відділу був на руках документ, який дозволяє їм людей відселяти. У міськвиконкомі остаточне рішення щодо будинку ще не ухвалили. Капітальний ремонт, за експертними висновками, надто дорогий, а зведення нового на місці флігеля – не найближча перспектива. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Хворих на грип в Україні щодня більше, і підпоріг уже перевищено у Житомирській, Сумській, Одеській областях. Школярів масово відправляють на вимушені канікули. Докладніше про ситуацію в регіонах розкажуть наші кореспонденти.
На Прикарпатті через спалах грипу призупинили навчання вже в 13 школах, найбільше у Калуші. Із 12 навчальних закладів працюють лише два. Третя школа на вимушені канікули пішла однією з перших минулого тижня. Із грипом та ГРВІ тут злягли більше 200 дітей. В четвер мали б приступити до навчання. Щойно я проводив нараду засідання класних керівників, де, скажімо, дав розпорядження, щоб вони на середу мали інформацію, скільки учнів прийдуть до школи. Якщо буде великий відсоток хворих, то, можливо, і доведеться продовжити. В управлінні освіти кажуть, епідеміологічний поріг у 20% захворілих сьогодні перейшли абсолютно всі школи в місті. Хворіють в основному діти початкових класів. Рівень щеплених дітей дійсно був дуже низький. Щоб перервати цей ланцюг, захворювання, ми робимо те, що ми можемо. Ми призупиняємо навчання. Більшість хворих не звертаються до медиків, лікуються вдома. Нині в районі інфекційній лікарні лише 25 людей. Їхній стан легкий або середній. Та за останній тиждень в Калицькому районі захворіло майже 1500 людей. Говорити зараз за епідемію ми не можемо. Є тенденція до росту, але про епідемію зараз мова не йде. Не перевищено епідемпоріг і по області, кажуть епідеміологи, та лише за останній тиждень захворіли майже 8000 людей, більшість – діти. Кашель, нежить та висока температура. Вірус почав масово косити школярів у Чернівцях. Найбільше серед захворілих – учні молодших та середніх класів. На антибіотиках із четверга і 10-річний Павло. Хлопчику раптово стало зле після уроків. Біль у животі і нудота почались раптово. А вже надвечір температура сягнула 40 градусів. Дуже багато дітей захворіли. Ми були 9-ті. Ми вже захворіли, були 9-ті. Лише сьогодні на уроки не з'явилися 13% дітей. Тож, аби уберегтися, освітяни оголосили двотижневий карантин. Усі школи міста від завтра закриваються. От медики вкотре закликають вакцинуватися. Вакцина проти грипу зараз є в наявності в аптечній мережі. І тому групи ризику можуть провести щеплення проти грипу для того, щоб убезпечити від ускладнень. Вирує грип і на Закарпатті. Тут так само хворіють здебільшого діти. В Ужгородській дитячій лікарні вже немає вільних палат. Ми швидкими тестами виявили понад 13 дітей, у яких виявлений грип А. Вірусні інфекції із неконтрольованими температурами, ускладнені пневмоніями, гайморітами, обструктивними бронхітами. Від сьогодні у школах Ужгорода та району розпочався карантин, який попередньо триватиме тиждень. Закриті навчальні заклади також на Міжгірщині, Воловеччині, Тячівському та Хустському районах. Медики кажуть, показник захворюваності по області перевищує епідемічний поріг майже на 2%. На минулому тижні заклади охорони здоров'я Закарпатської області звернулося 5446 осіб з приводу гострих респіраторних інфекцій. Відсоток госпіталізації на минулому тижні трошки підвищився. Загалом в Україні від початку епідемічного сезону на грип та ГРВІ захворіли майже 3 мільйони людей. 25 померли. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал Інтер. Трагічний випадок на Дніпропетровщині. Під час уроку хореографії померла 9-річна дівчинка. За словами вихователів, на здоров'я дитина не скаржилася. Танцями займалася вже давно. Подробиці дізнавалася Олена Мендалюк. Трагедія сталася ось у цьому класі хореографії в суботу. Сьогодні тут порожньо. У центрі позашкільної освіти на 9 днів призупинили навчання. Тут вже була карета скорої допомоги, була патрульна поліція, машина оперативників. І, собственно, я пішла в той момент, коли вже виносили тіло дитини. Общалась потім в соцсетях з батьками дітей, які вводять дітей в цей же кружок. Вони всі в шокі. Тобто ніхто не розуміє, як це відбувалося, не змогли спасти дитину. Директор центру розповідає, заняття з хореографії розпочалися, як завжди, опівдні. Після розминки одній з дівчаток стало зле. Дитина знепритомніла. До неї підбігла керівник гуртка, почала їй робити штучне дихання. Масаж серця. Швидка констатувала біологічну смерть. Попередньо нам сказали діагноз рефлюкс, але це попередній діагноз, якби
кінцевого діагнозу ми не знаємо. Ліана – четвертокласниця. Завтра їй мала би виповнитися 10 років. У школі, де навчалася дівчинка – траур. Однокласники з батьками збираються на похорони. Директор каже, Ліана була доволі активною і товариською дитиною. Дівчинка не хворіла. Дівчинка була життєрадісна. Завжди була в колективі. І у школі, і в центрі позашкільної освіти кажуть, дитина ніколи не скаржилася на здоров'я. Що стало причиною смерті, вивчають правоохоронці. Чекаємо на висновок експертизи. Після експертизи може буде встановлена причина смерті дитини. Сьогодні ввечері стали відомі результати експертиз. Смерть настала в результаті хвороби. Проте якої, слідчі не розголошують. У центрі позашкільної освіти розпочали своє розслідування. Хореографа від роботи не відсторонили. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Дональд Трамп відкрито обговорював можливість військової операції у Венесуелі, зізнаються конгресмени. Але поки що Штати все ж мають намір діяти за допомогою дипломатії і економічного тиску. Наскільки рішуче налаштований президент США і яку роль зіграв віце-президент Пенс, розповість Дмитро Анопченко. Військового втручання у Вашингтоні наразі не планують, пише сьогодні американська преса. США поки що впливатимуть на Ніколаса Мадуро економічними та дипломатичними заходами. Наприклад, під ударом опиняться нафтові та офшорні активи. Але Дональд Трамп налаштований рішуче, заявив пресі впливовий республіканець Лінсі Грем. Він сказав, Трамп ще кілька тижнів тому обговорював із ним можливість використання військової сили. І був здивований, коли сенатор запропонував бути акуратнішим. Мовляв, радикальне рішення може викликати занадто багато проблем. Ця розмова відбулася задовго до того, як ситуація в Венесуелі загострилася, а лідер опозиції взяв на себе обов'язки президента, і тепер зрозуміло, чому Трамп так наполегливо цікавився думкою сенатора. Газета Wall Street Journal провела власне розслідування і з'ясувала, американська влада ще кілька тижнів тому розробила секретний план щодо підтримки опозиції у Венесуелі. Джерела у Білому домі повідомили журналістів Wall Street Journal, що в ніч з 22 на 23 січня особисто віце-президент США Майк Пенс телефонував лідерові місцевих опозиціонерів і спікерові парламенту країни Хуану Гуайдо. Пообіцяв повну підтримку США, якщо він оголосить, що бере на себе владу в країні. Нібито саме цей дзвінок з Вашингтона і дав початок усім подіям. Гуайдо оголосив себе тимчасовим главою держави, а Штати, Канада і ще кілька країн заявили про його визнання. Нібито цей крок теж був узгоджений заздалегідь. Якщо вірити газеті, то і подальші події у Венесуелі теж ретельно розплановані. Вашингтон, Брюссель та їхні союзники начебто вирішили, як діятимуть, якщо Мадуро піде на дострокові вибори, що вдіють, якщо він чіплятиметься за владу, чи, гірше того, піде на силовий сценарій. Але тут є біла пляма. Багато залежить і від того, як поведеться Росія. Чи вибере сирійський сценарій, щоб до останнього підтримувати Мадуро, як зараз Асада? Поки що в Кремлі спростували інформацію агентства Reuters, яке писало, що у Мадуро вже зараз російська охорона, а співробітники російської приватної військової компанії, ймовірно, угруповання Вагнера, нібито відправлені до Венесуели для підтримки режиму. У Москві поки називають це качкою, але якщо і справді вирішать утримувати Мадуро при владі, прикриваючись фразою «нас там нет», то ситуація може ускладнитися ще більше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У британському парламенті сьогодні говорили про Бабин Яр. Виставку про одне із найбільш масових убивств в історії Голокосту представили у Палаті громад. На відкритті побувала наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Не Брекзитом єдиним у британському парламенті вшанували жертв розстрілів у київському Бабиному Яру. У одному із залів Палати громад відкрили виставку, присвячену масовим стратам євреїв під час Другої світової. Кімната розташована на шляху до комітетів парламенту, так що інфографіку побачать практично всі депутати. Мені було відомо про Голокост, концентраційні табори, але ми не надто багато уваги приділяли тому факту, скільки людей було вбито поза концтаборами. Я чув назву Бабин Яр раніше, але був здивований дізнатися про цю страшну трагедію. Особливо жахають методи вбивства євреїв, коли людей складали штабелями на вбитих, стріляли і знову клали людей і стріляли.
Постери, що розмістили у Вестмінстерському палаці, розповідають про одне із найбільш масових вбивств євреїв нацистським режимом. Лише за два дні, 29 та 30 вересня 1941 року, окупанти розстріляли у Бабиному Яру майже 34 тисячі євреїв. А загалом з 41 по 43 рік, за час німецької окупації Києва, жертвами стали близько 100 тисяч євреїв. І організатори виставки вважають, що світ мусить знати більше про таку велику трагедію. Під огромним впечатленням я узнав вчора, що в ці дні в Великобританії проходить 11 тисяч мероприятий, зв'язаних з Днем пам'яті Холокосту. Для мене це дуже важливо. Це показує міжнародну підтримку нашого проєкту, це показує, наскільки важливо сьогодні, не тільки для прошлого, але й для майбутнього, обговорювати теми Холокосту, щоб це ніколи не повторилось. В Великобританії тема Холокоста від куль з допомогою такої методології недостатньо в повному об'ємі розкрита ні в курикулумі у школьників, у студентів, і у них більш аушвіц-центричне представлення о Холокості. Тобто Холокост і перша асоціація – це лагеря смерті, це концентраційні лагеря. Цією виставкою ми хотіли приоткрити завісу на другу частину історії Холокосту. У Лондоні до виставки з України особлива увага. І не лише тому, що саме на ці дні припадає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, а ще й тому, що євреї в Британії знову відчувають прояви антисемітизму. У цьому звинувачують навіть одну із головних партій – лейбористів. Тож ця інфографіка ще затримається в британській столиці. Із парламенту її передислокують до центру єврейської громади, де вона діятиме весь наступний місяць. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Прощавай вугілля. У Німеччині підраховують, скільки коштуватиме країні відмова від вугільної енергетики. Зробити це найпізніше до 2038 року напередодні рекомендувала спеціальна урядова комісія. Тетяна Логунова знає більше. У містечку Лаузиц, що під Берліном, тільки й розмов про відмову від вугільної енергетики. Тут розташована одна з найбільших електростанцій країни, що працює на вугіллі. Місцеві побоюються, що після її закриття регіон потерпатиме від економічного занепаду та безробіття. Вони тільки обіцяють, а зрештою тут залишаться самі пенсіонери. Молодь поїде звідси шукати роботу деінде. Думаю, для нас це буде гірше. Мені вже 81 рік, але молоді потрібні робочі місця. Де гарантія, що все буде так, як на папері? На папері все виглядає оптимістичніше. Експерти спеціальної урядової комісії, які майже півроку розробляли рекомендації, обіцяють, Німеччина в змозі відмовитися від вугільної енергетики. Щоправда, ця відмова буде тривалою в часі та недешевою. Перехідний період – майже 20 років. Витрати – десятки мільярдів. Точної цифри, скільки коштуватиме Німеччині відмова від вугільної енергетики, достеменно не може назвати ніхто. Є лише попередні розрахунки – не менше, ніж 40 мільярдів євро. В уряді вже запевнили – гроші є. 40 мільярдів підуть на дотації землям, де закриють вугільні електростанції. Ці кошти місцева влада зможе використати для розвитку нових галузей економіки та створення робочих місць. Молоді, яка втратить роботу, обіцяють за державний кошт допомогти опанувати нову професію. А співробітників, яким на момент закриття станції залишиться кілька років до пенсії, відправлять на відпочинок раніше і виплатять компенсації. Рекомендації, які розробила комісія, допоможуть регіонам мати індустріально-політичне майбутнє і без вугілля. Для нас це важлива передумова. Втім, рекомендації комісії ще потрібно оформити в законодавчі акти. Політики обіцяють зробити це вже найближчими тижнями. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Венесуельська криза стала черговим іспитом на єдність для ЄС. Країни довго не могли узгодити спільну заяву щодо подій за океаном. І зрештою Італія відмовилася ставити свій підпис. Чому, розкаже Олена Абрамович. Брюссель на події у Венесуелі відреагував із суттєвим запізненням. Поки окремі лідери країн ЄС висловлювали свої погляди, сформулювати спільну позицію було непросто. Французький президент, наприклад, написав у Твіттері, що визнає самопроголошеного президента, якщо вибори в країні не проведуть протягом тижня. Схожу позицію висловив і німецький та британський уряди.
Гуайдо – правильна людина, аби вести Венесуелу вперед. Якщо протягом 8 днів не буде цьогорічні нові та чесні вибори, Великобританія визнає його тимчасовим президентом, щоб просунути політичний процес до демократії. Венесуельську позицію підтримали понад 20 країн. Проте італійці з висновками не поспішали. З одного боку, віце-прем'єр Матео Сальвіні був за спільну з ЄС позицію. З іншого, категорично проти виступила популістська партія «П'ять зірок». Підписання ультиматуму Венесуелі – це та ж схема, що була застосована багато років тому з Лівією та Каддафі. Ми не захищаємо Мадуро. Ми говоримо про те, щоб уникнути ескалації насильства, яке може бути навіть гіршим за те, яке Венесуела проживала роками. Я здивований, що Сальвіні розмовляє як націоналіст, але потурає позиції Макрона. Це смішно. Прем'єр України довелося вмовляти рух «П'яти зірок» підписати спільну заяву, аби уникнути подальшої ізоляції в Європі. Врешті Італія обмежилася окремим зверненням і закликом до Венесуели провести вибори, проте без нав'язувань із боку інших країн. Визнати опозиціонера Гуайдо президентом, якщо не буде виборів, пообіцяли 7 європейських держав. Тим часом Росія, Китай та Туреччина заявили, підтримують президента Ніколаса Мадуро. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Іран погрожує Ізраїлю знищенням, якщо той продовжить удари по Сирії. Таку заяву зробили у Тегерані. Та Ізраїль це, схоже, не лякає. У Тель-Авіві свої дії називають цілком адекватними. Як розвивається конфлікт і чи врятує Сирію російська система ППО, розкаже Антон Готліб. Хермон знову відкритий для відвідувачів. Ймовірно, це єдиний в світі гірськолижний курорт, прикритий системою протиракетної оборони. Саме вона напередодні збила ракету, запущену із Сирії. Це була не зенітна ракета, які періодично залітають до повітряного простору Ізраїлю, що називається випадково. За даними ізраїльської розвідки, це була оперативно-тактична ракета, запущена із території Сирії іранськими військовими. Реакція Ізраїлю була жорсткою, але очікуваною. Хвиля за хвилею бойові літаки всю наступну ніч атакували цілі на території Сирії. У цій події є дещо незвичне. Вище керівництво держави особисто підтвердило факт атаки. Ці удари – пряма і рішуча відповідь на ракетний запуск, здійснений іранськими силами з території Сирії. Це прямий доказ зростаючого іранського впливу в Сирії. І ми не бажаємо з цим миритися. У світі всі прекрасно розуміють, яку небезпеку може нести іранський вплив в регіоні з урахуванням його зростаючих військових можливостей і розвитку ракетної програми. Після заяви Трампа про виведення американських військ із Сирії, експерти відзначають зростаючу активність Ірану у цій країні. Для Єрусалиму це смертельно небезпечно. З боку Тегерана потоком ідуть грізні заяви про наміри знищити Ізраїль. У буквальному сенсі. Буквально тиждень назад верховний головнокомандуючий Іранського корпусу стражі ісламської революції генерал Джафарі заявив, що ми просто чекаємо моменту і ми можемо на вас, так сказати, реалізувати в отношенні Ізраїлю просто ракетну атаку. Це буде дуже серйозна атака. Сирійська ППО знову намагалася відбити наліт, але безуспішно, хоча російські ЗМІ і повідомляли про численні збиті ізраїльські ракети. За даними опозиційних медіа, у Сирії поставлені Москвою комплекси С-300 досі не введені в дію. Російське Міноборони вже заявило, що кадри для управління комплексами будуть навчені до кінця минулого року і що С-300 встали на бойове чергування. Але в дійсності, за повідомленнями деяких джерел, більша частина сирійських військових не змогла завершити навчання. Техніка була занадто складною. Грізну зброю, виявилося, просто немає кому обслуговувати. Іранські військові в Сирії залишилися без повітряного захисту. Якщо до цього часу Ізраїль та Іран лише обмінювалися погрозами та заявами, то зараз ситуація вкрай змінилася. Вперше за останні 40 років ізраїльські та іранські військові знаходяться у прямому контакті. Ідуть активні бойові дії. Іншими словами, між Єрусалимом та Тегераном ведеться війна, але поки що лише у сирійському небі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Які екологічні рекорди побили в Австралії і Норвегії? Який потяг не боїться землетрусів? Та звідки взялася крижана стіна посеред Праги? Про це та інше у нашому огляді.
Аномальна спека в Австралії б'є температурні рекорди. У місті Аделаїда стовпчики термометрів сягнули плюс 47. У кількох містах людям довелося покинути власні домівки через загрозу виникнення пожеж. Страждають від спеки й тварини у місцевих зоопарках. Співробітники годують їх замороженими фруктами, а басейни наповнюють холодною водою, щоб уникнути теплового удару. Місцева влада тим часом просить людей довго не перебувати на сонці та завжди мати із собою воду. Рекорди з продажу екологічних авто встановили в Норвегії. Наразі дорогами країни роз'їжджають 200 тисяч зелених машин. Це на 10% більше, ніж у 2017-му. Це результати політики норвезького уряду. Електромобілі в Норвегії не оподатковують. Відтак, вони дешевші за аналогічне авто на бензині або дизельному паливі. Крім того, у багатьох населених пунктах для екоавтівок пропонують безкоштовне паркування, а подекуди і безкоштовну підзарядку та право користуватися смугами для громадського транспорту. Поїзд, який витримує землетруси, запустять у Японії. Нова модель швидкісних експресів Сінкансен оснащена літій-іонними батареями і може продовжувати рух, якщо електропровідні дроти над нею обірвані. Таку систему використовують уперше. Окрім того, корпус потяга побудований таким чином, що знижує опір повітря. Новий транспорт тестують уже рік і планують запустити напередодні літньої олімпіади у Токіо 2020-го. Велика льодяна скеля посеред Праги. Місцеві скелелази-любителі перетворили 25-метрову кам'яну стіну у центрі міста на природній скеледром. Вони обливали скелю водою, поки на ній не утворилися величезні брили льоду, а за них уже можна чіплятися обладнанням для альпінізму. Таку розвагу кілька друзів із Праги влаштовують щороку. Власноруч зробленою скелею може піднятися будь-хто із місцевих. Вона стоятиме не менше 2 тижнів. Це всі новини понеділка. Гарного вам тижня. Побачимось завтра.